Сука, хоть ты здание нахуй. Какие там здания? Это не понимаю ничего. Плюс Бэр. Бэр. Давай двух от... Вот туда, в сторону сосны. Галюта. Привет там. Бэр. Перебежка мы, блядь, двойка мы... Закріпимося, тоді ви рухаєтеся. Блядь. Ну що, не можна було зробити просто чіпу, блядь, дьорнути? Група приготуватися. Де третій? Де четвертий? Три. Вперед. Криво, будь. Криво. Ти за мною. Не почув, не почув. Четвертий. Так. Передихнули. Спокійно. Бувало й хуже. Раз, два. Звідси ніхто не виходив, туди хтось заходив. Заходимо з гранатою. Так. Я... Да. Куди ти хочеш кинути? За мною, да. Куди ти хочеш кинути? Вікно отут. Я прийду за рекламу. Пішли! Роботи! Вистрілися! Вігма! Цей, блядь, троєчка! Троєчка, я перший, що? Красавчик, чесно! Двері, увага, відперте двері, третій! Фася, двері підперте. Ногою, ногою підперте. Пішли. Ой, не направляй свої. Там свої. Чекай, чекай. Увага! Слізь, заходжу! Настраюємося зараз. Вистраюйся, троєчка! Вася, це правильно. Стол! Вася, не стріляєш. Поворот направо. Помаліше. Є, тихо. Помаліше. Поворот. Ходим! Я показав. Перший вийшов! Сектора, ді, назад вам! Де ді назад? Не висовується. Де я гранату я зачищав? Сладьте вище! Це? Да, ми сюди переходимо. Раз, два, три, стоп, назад, відійшли, приміщення! Приміщення в дверях! На брифін, давай я Британ! Так, двоє контролюють приміщення, всі не щось зачнемо. Чекайте тут, я зараз рішу. Давай. Тримайте, тримайте, щоб не вилізе. О, блять, не попав. Раз стоїш на місці, не вибій двері, блять. Давай. Двері, ручку дьор. Сюди, сюди, входь, входь. Раду пішли. Блять, давай двері відкривай. Три. За одною вишикувалися. Іди, люхчі. Пішов. За мною, за мною, ти пішли. За мною. Це мій? Я не знаю. Не стріляй, не стріляй. Ні, стоп. Я чи ні? Він мертвий. Хто? Це не ти, це він. Ага. Ваша. Так, мертвий ви! Дай мені зачиш. Раз, два, три. Нема нікого. Так. Два прикривай. Давай, пішли. Стріляй. Заходи.
Стали швидко! В одну колону! Я мир. Ви за мною! Я... Чисто! Виходим! Все, ви поняли? Пішов. Я пішов. Бля, вбивайте двері, заходимо так само. Пішов. Я понял. Раз, заходим. Сюди. Заходим. Тут вікно. Заходим зліва. Я перебігаю, ви крийте. За мною зразу не біжиш. Я... Давай, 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 не кажи. Роботу. Зараз бранч, я пишу. Жми за мною сюди, за мною ставай. Йо, вперед. To bound over, hop the trench, get in this port by fire. Once it's done, they would be able to bound back from this port by fire because they got the berm for cover. They can bound back, hop in the trench right here by the bunker, and then continue to move instead of having to try and climb. Them being on this trench at all right here, being exposed. I mean, like I said, I mean, I would pitch them that, and I would also pitch them that you would also bound it from here and then went straight into here. Давай. Виходимо за мною. На схід топ. Добре. Добре. Я кезове. Тебе треба евакуювати.
Мисливість, чайка, прийом. Блять, скоріше!